ранках 9 ми підсумовуємо інформаційний ранок п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Попередня доба на Сході минула без втрат серед наших захисників. Бойовики 22 рази обстріляли позиції українського війська. Прицільно били з гранатометів і кулеметів біля Кримського і Золотого. З БМП ворог накривав вогнем околицю Новотроїцького та Широкіного, а біля Новотошківського гатив із зенітної установки. До Дніпра терміново доправили бійця з Мар'їнки, який напередодні дістав мінно-вибухове поранення. Це 29-річний Сергій Півторацький. Його тіло зрешетили осколки. Хірурги лікарні імені Мечникова кілька годин оперували армійця. Сергія поранило, коли разом з іншим бійцем він укріплював позиції. Міна вибухнула буквально під їхніми ногами. Військові вважають, що її встановила диверсійно-розвідувальна група бойовиків. В целях безопасности я с товарищем решил закрыть, у нас там на живем в трехэтажном здании, на первом этаже щель большая, ну то есть человек может пролезть. Хотели положить железную дверь на дверную раму, произошел взрыв. Мы ему переливаем кровь, готовим его к последующим операциям, мы постараемся достать те осколки, которые вонзились глубоко в тело. Берегова охорона США передала Україні два військових катери класу «Айленд», які згодом патрулюватимуть українське узбережжя. Судна приймав у Сполучених Штатах президент Петро Порошенко, а мій колега Дмитро Онопченко бачив, як усе відбувалося. Ці два судна біля військового причалу порту Балтимор відсьогодні українські. Берегова охорона США передала документи від них вітчизняним морякам, на кормі підняли синьо-жовті прапори. Переговори щодо їхнього отримання Вашингтон і Київ вели 4 роки. Ще рік знадобиться для того, аби вони почали бойове чергування. Попереду складний процес транспортування катерів до Одеси. Їх мають перевезти морською платформою та ремонт. Зокрема, встановлення сучасної системи зв'язку, захищеної від радіоперехоплення. Тож восени 2019-го за планом вони вже мають патрулювати Азовське море. Президент, який особисто прибув, аби їх прийняти, каже, це рішення Америки – підтвердження того, наскільки важливою є Україна для Сполучених Штатів і світу. Україна є де-факто східним флангом НАТО, а цей жест підтримки посилив оборонну співпрацю між нашими країнами і буде серйозним засобом для того, аби протистояти російській агресії. Сьогоднішня подія демонструє справді стратегічне партнерство із США. Катери Україна отримає безкоштовно, хоча має заплатити за ремонт і транспортування. Коли журналісти запитали про причини затримки із передачею суден американцями, представник українських ВМС пояснив це складністю бюрократичних процедур. Необхідно було перемогти бюрократичну машину, яка існувала в Україні стосовно отримання цих катерів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо укладання контрактів. Міністерство оборони не мало повноважень щодо прямих фінансових розрахунків. Військові були здивовані. Здавалося б, після всіх цих років служби в США кораблі були законсервовані, але з них практично нічого не забрали. На борту все електронне обладнання, днями встановлять радіолокаційну станцію. Немає хіба що зброї, артилерійську установку та кулемети доведеться ставити вже в Одесі. Більше того, отримання цих двох катерів теоретично відкриває шлях для переговорів щодо передачі Україні інших морських засобів, які вивільняються після того, як американські військові оновлюють свій флот. І це навіть окремо від військової допомоги, яку в американському оборонному бюджеті передбачив для України Конгрес. На сьогоднішній день від США ми отримали понад 1 мільярд американських доларів на підтримку безпеки, підтримку реформ сектору національної безпеки та оборони України, підтримку закону про національну безпеку та його впровадження, що робить нашу армію сумісною з американською та НАТО. В американській береговій охороні нам сказали, цю зиму «Айленди» ще точно приведуть у Балтиморі. Зимова навігація складна, а наприкінці весни їх почнуть готувати до перевезення в Чорне море. Паралельно, щоб не втрачати час, просто тут же у Балтиморі для них готуватимуть українські екіпажі. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». 250 мільйонів доларів так званої безпекової допомоги отримує Україна з бюджету Пентагону на наступний рік. Проект кошторису ухвалив Конгрес Сполучених Штатів, раніше це зробив Сенат. Гроші виділятимуть на військові навчання, оснащення армії, летальні види озброєння та на логістику. Тепер, щоб Україна одержала допомогу, потрібен лише підпис Дональда Трампа під цим документом.
Провести повну ревізію усіх мінометів «Молот» і забезпечити їхнє гарантійне обслуговування, доручив генпрокурор Юрій Луценко. На засіданні Комітету з питань нацбезпеки і оборони він звітував про розслідування останніх фактів вибухів «Молота». Доручення стосується Міноборони і приватного товариства «Маяк», яке має обслуговувати і ремонтувати цей вид озброєння. Як з'ясувалося, у мінометі відмовляє запобіжник подвійного зарядження. Саме це і призвело до вибуху на Рівненському полігоні, коли загинуло троє бійців. А також стало причиною останнього інциденту на Луганщині. Там поранень зазнали двоє армійців. СБУ та прокуратура розкрили шахрайську схему, яка діяла у кількох регіонах країни. Обласні служби автодоріг замовляли ремонтні роботи, на які не були виділені відповідні бюджетні кошти. Потім підписували акт виконання, через що виникала заборгованість перед фірмою-виконавцем. А та, своєю чергою, через суд стягувала з держави не лише борг, а й інфляційні втрати. Державі завдано збитків на 224 мільйони гривень. Наразі прокуратура проводить перевірку у 15 областях. І вже є перший затриманий – це заступник керівника Київської обласної служби автодоріг. У Прикарпатті сільська рада забрала у національного парку майже 900 гектарів лісу. На якій підставі і чи є шанс повернути природно-заповідний фонд, з'ясовували мої колеги. Ця територія є Шешовського природоохоронно-науково-дослідного відділення, ця частинка і оця частинка. Ця територія Косівського природоохоронно-науково-дослідного відділення. Усі ці землі, понад 32 тисячі гектарів, територія національного парку Гуцульщина. Створили його 16 років тому. До складу тоді увійшла і частина території Пістинської сільради. Сьогодні ділянку намагаються відібрати, заявляє керівництво парку. Рейдери захопили вже майже 900 гектарів. Вони хочуть назад їх повернути в Куцький держлісгосп. Представники Куцького держлісгоспу почали в односторонньому порядку почали скисувати наші клейми і ставити свої, тобто робити свої відвори. Спочатку депутати Пістинської сільради розширили межі села, включивши лісові масиви. Далі, ні з ким не погоджуючи, передали їх під охорону Куцького лісгоспу. Це грозиться того, що там які відповідно насадження, стеглі насадження, і Куцький держлісгосп хоче там проводити рубки відповідно головного користування, проводити інші рубки. Пустять під рубки головного користування, їх вирубають і все. Але селяни стверджують зворотнє, мовляв, хочуть врятувати ліс від нещадних вирубок, які затіяли представники парку. Що твориться мені, це просто жах. Вони відвоюють рубку, це ростучі старовікові дерева, здорове дерево. І яке вже відведено і чекає тільки бензопили і працівника парку. Громада не хоче дати винищити ліс. 48 гектарів повністю знищено. Там росте ліщина верба, там нема смерек і ялиці. Відкидають сільські чиновники і звинувачення у рейдерському захопленні лісів. Запевняють, просто повернули те, що і так їм належало. Рішення Пістинської сільської ради є законним. У 2002 році звернулися до сільської ради для того, щоб виділити землю під національний парк. Сільська рада не погодила і ніякі землі сільська рада не погоджувала. Проте прокуратура подала до суду позов про визнання рішення Пістинської сільради незаконним, а в поліції відкрили кримінальне провадження. У Міністерстві екології, якому підпорядковується національний парк, дії сільських чиновників назвали безпрецедентним посяганням на територію заповідного фонду України. І відзначили, розпоряджатися нею може лише Кабмін, а не місцеві органи влади. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Нашої з вами допомоги потребує 17-річна Оля Дуленко із Сумської області. 2014-го лікарі встановили їй діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Тоді дівчина майже здолала хворобу і вже будувала плани на майбутнє, але недуга повернулася. Олі терміново потрібна пересадка кісткового мозку, однак необхідних коштів родина не має. І ось ми знову тут, знову лікуємося, і нам потрібна ваша допомога. Це відео у палаті відділення інтенсивної хіміотерапії столичного Хмеддиту знімала Оліна мама. Окрім неї та лікарів, до дівчини нікого не пускають. Надто слабка. На етапах лікування вона зараз ще не досягла комплексної ремісії по основному захворюванню. Отримує поліхіміотерапію відділення. Надія пригадує, коли 4 роки тому донька раптово захворіла, ніхто й подумати не міг, що лікарі встановлять діагноз рак крові. Ходила в школу, потім зблідла. Слабість, прийти додому, постійно спати хочеться, лягає, спить. Ну, думаємо, та ну, хто його знає, може це звичайна простуда. Ну, воно так швидко прогресувало, що буквально за тиждень дитина вже єлі піднімалась на другий етаж у школі.
Тоді з сумської лікарні Олю перевели до столиці. Блоки хіміотерапії, курси опромінення, потім майже рік на сухій підтримуючій хімії. І здавалося б, недуга вже позаду. Цього літа ж ми вже скуповувалися дитині на навчання, так як вона поступила в Сумське вище училище будівництва і дизайну. Хотілося їй туди, стремилася вона туди. Оля знову в Охматдиті, але цього разу курсами хіміотерапії не обійтися. Після досягнення, по варіанту рецидиву, взагалі по хворобі, після досягнення комплексної ремісії, і повинна бути проведена алогенна трансплантація кісткового мозку. Трансплантацію беруться провести польські лікарі, але рахунок з клініки перевищує 100 тисяч євро. Дуже мало зібрано, дуже важко йде збір коштів. Тому що дуже велика сума. Потрібно зібрати 2-3 місяці, це максимум. Оля з нетерпінням чекає на операцію і потроху вчить польську у своїй палаті. Адже зараз в неї лише одна мрія. Жити звичайним буденним життям. Забути цю лікарню, капельниці, уколи, процедури. Але щоб мені здійснити цю мрію, мені потрібна ваша допомога. Родина вірить, завдяки усім небайдужим, цього разу хвороба відступить назавжди. Анастасія Старовойт, Іван Єрмаков, новини, телеканал «Інтер». Допомогти Олі може кожен із нас. Необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Шістьох осіб затримала поліція Санкт-Петербурга напередодні під час одиночних протестів на підтримку Олега Сенцова. Люди виходили на пікет по черзі. Ось його їх було 12. Так само, як і Сенцов, вимагали звільнити всіх українських політв'язнів. Затримували протестувальників, зокрема, за те, що ті начебто мали при собі газовий балончик або відмовлялися показати поліції свій паспорт. Британські спецслужби ідентифікували третього підозрюваного в отруєнні колишнього подвійного агента Сергія Скрипаля та його доньки Юлії. Чоловік, ім'я якого не розголошують, також був співробітником ГРУ і приїжджав до Солсбері, аби зробити розвідку на місцевості ще до прибуття Петрова і Баширова. Припускають, що він допоміг спланувати напад перед тим, як нервово-паралітичну сполуку «Новічок» везли на територію Британії. Сполучені Штати уперше в бою застосували новітній винищувач F-35. За даними агенції Reuters, яка посилається на джерело у Пентагоні, бойовий літак задіяли напередодні для знищення позицій талібів у Афганістані. Винищувач підняли з авіаносця в Аравійському морі. Першою країною, яка пустила у бій американський F-35, став Ізраїль 4 місяці тому під час повітряних операцій на Близькому Сході. Овручі, що на Житомирщині, художник Микола Климович створює 3D-картини «Соломки». В авторській техніці митець відображає сюжети з Біблії та літописів часів Київської Русі. Унікальні картини бачили і наші журналісти. З учителя фізкультури на митця Миколу Климовича перетворило хобі. Мистецької освіти чоловік не має, однак уже 9 років як заслужений художник України. Свою першу аплікацію соломкою зробив близько 20 років тому. Надихнули чужі роботи на столичній виставці. Мене ця соломка настільки змита тим золотим блиском зачепила, ось, що я, як українець чистий, я пошкрябав трошки, подивився. І приїхавши додому в Овруч, я почав експериментувати з соломою. Згодом ці експерименти переросли у власну об'ємну техніку. Я почав пробувати, чи можна соломі придати об'єм. Можна. Потім була, значить, як зберегти цей об'єм. Тож у процесі експериментів я почав зробити і тримався об'єм. Але все рівно об'єм об'єму, але не було повітря, не було перспективи. Потім прийшла ідея, а якщо зробити панорамність, тобто передній план – другий, третій. Соломку для творчості майстер заготовляє самостійно. І рами під картини робить сам. На створення однієї роботи Микола Іванович витрачає 1,5-2 роки. Кожна деталь, а їх на картині тисячі, приклеєна художником вручну, медичним шприцем. У мене така є робота «Давній сон». Там десь 10-12 деталей. Значить, щоб тільки деталей. Потім треба зробити 5-6, а то навіть і 7
технологічній операції із кожною деталькою 60 тисяч технологічних операцій. У своїх картинах найчастіше митець зображує сцени з літописів та Біблії. Найулюбленіша робота художника – ікона Голгофа. Якщо малювати картину фарбами, тут можна передати там настрій, емоції людини. А в соломі це дуже важко, це надзвичайно важко. Я спробував емоції передавати за допомогою, розумієте, поз, за допомогою рухів яких-то. Своє вміння Микола Климович передає учням. Їх роботи вже побували на виставках в Україні та за кордоном. Наразі майстер мріє про музей 3D-картини «Соломки» у рідному Овручі. Юлія Касян, Геннадія Нікеєнко, новини телеканал «Інтер». А у столиці триває міжнародний скульптурний симпозіум. Шестеро відомих майстрів із різних країн зібралися разом. Уже понад два тижні митці просто неба на очах у глядачів створюють скульптури з мармуру та граніту. Катерина Сривкова усе бачила. Робочий процес у самому розпалі. Земля та дерева повністю запорошені. Скульптори працюють у спецодязі та респіраторах. Тут дуже багато пилу, як ви бачите, з мого обличчя. Цей порох краще не вдихати, тож ми обов'язково носимо захисні маски, щоб зберегти здоров'я. Щоб перетворити брили мармуру та граніту на витвори мистецтва, майстри використовують спеціальні інструменти. Перша – це кувалдочка, повинна бути поменше, полегше, повинна бути потяжелее. Вот. Потом электроинструмент. Есть разные виды таких вот инструментов. Вот, например, там троянка, скарпель. Вот. Все это идет в дело уже, когда уже более такая тщательная работа. Наразі митці рівно на половині творчого процесу. З ідеями вже визначилися. Проте якою буде готова скульптура – досі загадка. Я роблю щось на кшталт зірки. Багато сильних, енергійних променів хочуть ніби вирватися з каміння. І я вже їх наполовину вивільнив. Хочу залишити її на постаменті, щоб скульптура ніби виростала з каменю. Я розколов блок на дві частини і вирішив зробити два торса. Це мужське і жінське начало, мужчина і жінка, такий діалог. Де саме виставлятимуть майбутні шедеври, теж поки що невідомо. Проте скульптури залишаться в Україні. Наші роботи всі як діти, ми їх довго виношуємо, потім відтворюємо. Хотілося б, щоб воно було в якомусь найбільш видному людному місці, десь біля сучасної архітектури. Ну, ні в якому випадку не в схоронах, не в підвалах. Побачити робочий процес та поспілкуватися з митцями щодня може кожен охочий. Це перший раз в житті, коли я бачу скульпторів у роботі, причому прямо на вулиці. Цікаво дуже на це дивитися. І мені, звичайно, дуже цікаво, що вийде в результаті. У майстрів є ще два тижні, щоб завершити роботу. Готові скульптури представлять 12 жовтня. Катерина Сирукова, Даніель Косаковський. Новини телеканал «Інтер». І наостанок важлива новина від синоптиків. Сьогодні по всій території України обіцяють сонячну та теплу погоду. Тож сповна насолодіться цим днем. Побачимося з вами за тиждень.